У Дніпропетровську водій легковика врізався у трамвайну зупинку. Одна людина загинула, ще один постраждалий у лікарні. Аварія сталася напередодні ввечері у тупику 8-го трамваю. Після наїзду чоловік вийшов з машини і намагався втекти, повідомили в ДАІ. Проте його зупинив працівник міліції, який випадково опинився поряд. Правоохоронець побачив, як невідомий виходить з розбитого автомобіля. Попередньо відомо, що водій був у нетверезому стані. Остаточні висновки має зробити слідство. Увидів розбите скло, повреждений капот, розбитий бампер і на задній лівій стійці кров. Що сталося? Він говорить, що я прогулювався. Ну, був з явними признаками алкогольного п'яніння. Стан 46-річного чоловіка, якого збив водій Міцубісі, фахівці називають важким. Постраждалий перебуває в лікарні Мечникова. Медики утримуються навіть від попередніх прогнозів. В дуже тяжкому стані. Перелом костей черепа, тяжка черепно-мозгова травма, перелом ребер, ушиб живота, рвана рана груди і перелом надколінника. Врачі борються за його життя і готують його до операції.